До 30-х роковин аварії на Чорнобильській атомній електростанції пам'ятні медалі за заслуги та фінансову допомогу від народного депутата України Віктора Развадовського отримали усі ліквідатори 67-го виборчого округу, а це близько 2 тисяч осіб. Отримали такі ювілейні відзнаки жителі Богунського району обласного центру, які входять до складу громадського об'єднання фонду допомоги ліквідаторам зведеного мобільного загону спецзахисту цивільної оборони. Жителі ж Корольовського району цього об'єднання, не отримавши від депутатів свого округу пам'ятних атрибутів, звернулись знову ж таки до Віктора Развадовського із проханням подбати і про них. І парламентар відгукнувся, тож усі члени фонду отримали пам'ятні медалі. Ми дуже вдячні про те, що він прийняв нашу заяву і розглянув нашу заяву. Ми йому дуже вдячні за те, що не кожен депутат це зробив, не кожен депутат. То ми йому дуже вдячні за те, що він вислухав нас і що єдиний депутат в області зробив таке для ліквідаторів в честь 30-річчя. Житомирський зведений мобільний загін спеціального захисту цивільної оборони одним із перших у 1986-му вирушив ліквідовувати наслідки аварії. Перебуваючи у 30-кілометровій зоні, успішно виконував покладені на його фахівців завдання. Голова фонду Валентин Мілевський став одним із наймолодших ліквідаторів. 20-річний хлопець приїхав туди, 20-річний, не женатий. Приїхав звідти, женився, дитя інвалід, сам інвалід. От як? І влада не так, мізерна пенсія, не мізерна, там трошки додали. Отак в основному наші всі ліквідатори з нашого загону в основному такі. Це що я самий молодий, ще можу, один із самих молодих, ну мабуть самий молодий, ще можу якось більш-менш протриматися. А тут ви бачите, люди єлі ходять. Члени зведеного мобільного загону відшукують усіх тих, з ким довелося пліч-опліч боротися з невідомим та підступним ворогом – Чорнобильським атомом. Хто був в травні 86-го року в зведеному мобільному загоні хімволокна Чорнобилі, звертайтесь за цим телефоном. Будемо дуже раді бачити і допоможемо, чим можемо. Ліквідаторів Богунського району міста Житомира, які ще не отримали медалі за заслуги та матеріальної допомоги від Віктора Развадовського, чекають у громадській приймальні народного депутата за адресою вулиця Велика Бердичівська, 25.